Директор НАБУ Артем Сытник явился на ковер в НПК. Нацагентство обвиняет его в административном нарушении. Утверждают, Сытник намеренно не выполнил их требования, отказался предоставить запрошенную документацию. О каких именно материалах идет речь, пока не сообщают. Известно только, что связано это с превышением полномочий. Представитель НПК отметил, директор НАБУ в официальной переписке трижды отказывал им в доступе к документам и должен был явиться в агентство еще неделю назад, теперь же за нарушение сроков обязан заплатить штраф. Переписка відбувалась майже близько трьох разів, тобто і лише 3 листопада, майже через півтора місяці, за підписом директора антикорупційного бюро, відповідні документи, які ми запитували, та інформацію були надані на наш запит. За це закон передбачає відповідальність і передбачає строки, відповідно до яких державні органи і інші органи влади мають виконувати такі вимоги. Тобто це 10 днів з дня надходження відповідного запиту.